17 років українську армію грабували і розпродавали. Спеціальна комісія з питань розкрадання майна Збройних сил оприлюднила свіжі дані. За ними Міноборони втратило сотні тисяч одиниць техніки та озброєння, а також десятки тисяч гектарів землі. Трьом екс-міністрам вже оголосили підозру. Справу нині розглядають слідчі Державного бюро розслідувань. 200 мільярдів доларів збитків, підрив обороноздатності і, як результат, анексія Криму і конфлікт на Донбасі. Тимчасова слідча комісія парламенту, що збирає факти розкрадань в Збройних силах, оприлюднила попередні результати. Нардепи з'ясували, за кожного міністра оборони до 2014 року з армії зникали озброєння, техніка та земля. Скорочення кількості необхідних для армії бойових танків, БМП, артилерії, літаків, спецзасобів, понтонів, автомобілів, тощо призвело саме до того трагічного стану Збройних сил, який ми мали у 2014-му, а подеколи ми маємо ще сьогодні. Найбільше землі Міноборони було розпродано за очільника відомства Анатолія Гриценка, підкреслив глава тимчасової слідчої комісії. Загалом, за час його перебування на посаді було безоплатно відчужено 167 військових містечок, майже 5 тисяч будівель і споруд та 15 тисяч гектарів землі. Всі рішення про безкоштовне відчуження, передачу землі спочатку в комунальну власність, а потім в приватну, підписували одноосібно міністра оборони. І таких випадків десятки тисяч. Починаючи від маленьких клаптиків по 10 соток, закінчуючи великими земельними ділянками, там по 24 гектари, умовно, в Конча-Заспі є такі. Техніка ж продавалася за ціною в десятки разів нижчою за ринкову, з'ясували члени комісії. За попередніми підрахунками, держава недоотримала сотні мільярдів доларів через ці оборудки. Слідство у цій справі ще триває. Підозри вже оголосили трьом екс-міністрам – Єжелю, Саламатіну і Лебедєву. В діях решти очільників оборонного відомства Іван Вінник також вбачає злочинний умисел. Їхня безпосередня персональна відповідальність знаходиться в прямому причинно-наслідковому зв'язку з подальшою російською агресією, яка відбулася 20 лютого 2014 року, тому що українська армія була знескровлена, деморалізована, без техніки, без озброєнь, без одягу, без системи забезпечення інфраструктури, логістики. Генпрокуратура вже передала всі зібрані матеріали слідчим з Державного бюро розслідувань і членам профільної тимчасової слідчої комісії. На черзі повний аудит Держфінаудитслужби. Її експертні оцінки можуть лягти в основу ще кількох кримінальних справ проти екс-міністрів оборони, заявляють у слідчій комісії.